Ось так тренують справжніх чемпіонів в дитячо-юнацькій спортивній школі «Локомотив», які нещодавно на чемпіонаті України 2020 з легкої атлетики в Івано-Франківську показали гідні результати. На фоні спортивних інтернатів великих міст наші подільчани гарно виступили і привезли 3 призових місця. А ті, що не ввійшли в трійку лідерів, теж показали гарні результати. Ви тільки що приїхали з чемпіонату України, який відбувався в Івано-Франківську. Розкажіть, будь ласка, про досягнення вашої команди і свої враження від цього чемпіонату. Враження дуже великі у нас. Значить, ми хорошо потрудились там. У нас поїхала команда, 2 тренера і 8 учнів. Із цих 8 учнів у нас 3 чоловіка зайняли 3-е місце в своїх видах. Это в тройном прыжке Зорина Юлія заняла 3-е место. Максим Якубовский в тяжелейшей борьбе в восьмиборье занял тоже 3-е место. И в такой же борьбе очень сильной у нас Аконевская Юлиана в семиборье тоже заняла 3-е место. Также у нас Шарапановская Роксолана немножко, 3 сантиметра проиграла 3-му месту. Нападовская очень здорово выступила тоже в толкании ядра. Зверянская Дарья, 7-е место на своей на средней дистанции на 3000 метров. Дальше Григорчук, 7-й в толкании ядра. В общем-то, все наши детки выступили достаточно замечательно. Из области у нас всего 5 человек в призах. Один мальчик победитель на стипеле из Ильичевска. Затем у нас девочка с Одессы, с школы Олимпийского резерва «Динамо» выиграла 400 метров с барьерами и заняла 3-е место на 400 метров. И из Котовска у нас получилось 3 призера, то есть самое большое количество призеров. Як ви вважаєте, що дало можливість вам так гарно виступити на чемпіонаті? Адже серед таких ви сильних спортсменів, учасників виступали? Ну, прежде всего, это большое желание и большой труд. Труд не только учеников, но и тренеров, и их родителей, и интеллект наших спортсменов, потому что благодаря интеллекту они держали себя в руках, они прилагали огромнейшие усилия для преодоления дистанции, метров, прыжков. Все дети стараются, тренеры стараются, ну и родители стараются, в свою очередь помогают нам в работе нашей. И я думаю, что мы за зиму еще подтянемся, еще лучше постараемся выступить и достичь более высоких результатов. Максим, ты брав участь в чемпионате Украины в таком складном виде, это восьмиборье. Скажи, будь ласка, чем это было для тебя? Це було першою перемогою сходу на п'єдестал на чемпіонаті України. Це було дуже важко, тому що було достатньо сильні хлопці там було. Ще дуже багато видів треба було робити всього лиш за 2 дні. В соревнуванні я йшов четвертим, п'ятим, на 2 видах мені навіть так удалося бути останнім, але в цьому обсязі очок за останні 1000 метрів, які були останнім видом, я виграв вибори в кров'ю і потім 3-е місце. Про що ти мрієш? Я мрію про сходу на п'єдестал першого місця на чемпіонаті України. А в майбутньому мрієш свою професію пов'язати зі спортом? Ну, в цьому думаю. Думаєш на це? Так. Да. Взагалі, чим є спорт для тебе в житті? Спорт для мене є дуже важливим, тому що тут є і хороші друзі, і добрий тренер, і після тяжкого шкільного життя та просто свого лічного я можу прийти на тренування і віддихнути просто морально. Ваш тренер, звичайно, дуже переживала за вас, коли ви виступали, вона була поряд з вами. Що б ти хотів їй сказати?
Я хочу подякувати нашому тренеру. Велике спасибі за те, що вона переживала за нас дуже сильно, за те, що вона нас підтримувала. Вона прощала нам якісь ошибки. Хочу, щоб вона була завжди така ж радісна і щаслива за те, що ми можемо, за те, що вона бачить, те, що її зусилля, її переживання, її нічні недосипи трапляються в таких перемогах. Юля, скажи, будь ласка, у тебе, бачу, аж дві медалі, два диплома, розкажи про них. Я зайняла третє місце в тройному прыжку, прыгнула по личному рекорду, і також третє місце в естафетному бігі, була естафета 100, 200, 300, 400, я біжала 200 метрів. Довго ти йшла до цієї перемоги? Да, було сложно. Тренувались много. Скажи, будь ласка, коли ти почула, що ти посіла третє місце, які емоції тебе переповнювали? Я не ожидала. Не плакала від радості? Хотілося. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а в твоїй сім'ї хто підтримує тебе в тому, що ти так серйозно займаєшся спортом уже 8 років? Адже це нелегко. Меня все поддерживают, и родители, и бабушка с дедушкой, все помогают, поддерживают всегда перед соревнованиями, после соревнований, даже если не совсем удачно получалось что-то. Цього разу вони зустрічали тебе? Да, они меня на вокзале встречали. До речі, Юля, ваш тренер сказала, що перед цим на чемпіонаті України в Києві ти посіла перше місце. Да. Що ти про це можеш згадати? Я виграла тоді двоєборье, 60 метрів плюс 60 з бар'єрами, зайняла перше місце. Як тоді було? Я цього не очікувала, була дуже собою горда, також батьки. І коли тебе нагороджували, то сказали, що ти з Подільська? Да. Мне было очень приятно, что благодаря мне о нашем городе узнали и в Киеве. Расскажи мне, будь ласка, про свою перемогу на чемпионате Украины. Ми багато тренувалися, багато вкладали зусиль для цих змагань. Як ти вважаєш, які якості необхідні для того, щоб перемагати? Потрібно мати сильний характер, і це, мені здається, це саме головне. Про що ти мрієш? Яких висот хочеш досягнути? Я мрію посісти перше місце і прославити наш Подільськ на всю Україну. Ти перший раз береш участь в чемпіонаті України? Приймаю участь не вперше, але перемагаю вперше. В якому виді ти брала участь цей раз? Я брала участь у семиборі. Важко було? Дуже важко було. Особливо на 800 метрів і на 100 з бар'єрами дуже важко було. Хто за тебе болів, коли ти виступала на чемпіонаті? З нами поїхали ще троє чоловік. Тренер за мене болів і друзі мої. А вдома? Вдома рідні. Як вони тебе зустріли? Вони добре мене зустріли. Я, звісно, приїхала вранці і тільки прийшла додому, лягла спати. Але потім мене всі вітали і казали, що я молодець. А хто підтримує твоє бажання бути спортсменкою і перемагати? Батьки підтримують моє бажання. А чемпіонат України чимось особливим був для тебе? Можна сказати так, тому що я з'їздила в нове місто і побачила Україну більше, ніж зазвичай. Наше місто славиться своїми спортсменами і завжди дуже приємно, коли вони приїздять з такого серйозного чемпіонату України і привозять призові місця. Цей раз теж не був виключенням, і наші юні спортсмени привезли нам призові місця і заявили про наш Подільськ і в Івано-Франковську. Що ви про це можете сказати? Хотілося б загалом подякувати нашим тренерам Білоліпецьких Ліді Олександрівні та Бухарєвій Людмилі Всеволодині за тяжку працю, за підібраний спортивний процес підготовчий для спортсменів. Дуже добре виступили і на високому рівні показали підготовку подільських спортсменів. Також хотілося б подякувати і батькам спортсменів, і самим спортсменам. І
хотілося б побажати, щоб наші спортсмени виходили на більш високий рівень, на Європу, на світ. Чи отримують тренери якусь певну премію за те, що вони з чемпіонату України привозять такі гарні результати? Наша влада завжди допомагає фінансово на поїздки спортсменам, на змагання, на чемпіонати і заохочує за призові місця преміями тренерів та спортсменів. Дуже приємно відзначити, що в нашому Подільську є всі можливості для духовного, творчого та фізичного розвитку дітей. Це і дає можливість гідно проявляти себе на обласних і українських чемпіонатах. Тому так гордо звучить місто Подільськ, коли на п'єдестал слави піднімаються наші спортсмени.